цей конгрес, по-перше, не є легітимним. Чому? Там нема дійсно наших людей. Там є люди, які живуть за кордоном. І не хотіло б, щоб тепер, як то було і в старі часи, щоб нашу судьбу, судьбу русинів, вирішували люди, які не живуть на нашій землі і не переживають за майбутнє нашої землі і майбутнє нас, русинів. Є дуже неприємна ситуація, коли ми видимо, що в наш край приїжджає багато людей, здорових молодих людей із Донецької, Луганської області. Я розумію, що діти, жінки, люди старшого віку, дійсно, вони мають право на те, щоб не бути у тих складних умовах, які є зараз на Донбасі. Але молоді люди, по-перше, мають захищати свою землю, де вони проживають, а не тут відпочивати. Видячи тих людей, які сиділи в президії, тих людей, які якоби представляли русинів Закарпаття, то моя думка слідуюча. Ті люди не привикли робити задарно. Ті люди привикли робити за гроші. Дуже неприємно, що на бідах і на проблемах Закарпаття очередний раз люди із заграниці хочуть заробити на наших проблемах. Зато наш чоловік, наш русин, який живе тут на Подкарпатті, звісно, що не хоче ні проблем, ні війни. І я думав, що любі попитки десь розкрутити ту проблеми в нашому прекрасному краї, вони, звісно, потерплять фіаско. Ну, і ще на момент, що ми беремо не просто русина, ми беремо і тих людей, які вклали много і здоров'я, і нервів, і средств у те, щоб наше Закарпаття було таким, якою вона є на даний час. Вони теж не заінтересовані у таких событиях. Тим більше, видячи ту неприємну картинку, яку ми видимо тепер у Донбасі. Я впевнений, що ні один чоловік не буде підтримувати, які б то не були акції супротиву, акції, які ведуть до дестабілізації. Слава русинам, отцям і синам. Конгрес із трьох чоловік, на максимум з п'яти, не може представляти інтереси всього народу. Тим більше їх треба або когось делегувати. Ніяка організація, жодна організація русинська із Закарпаття не делегувала повноваження цим особам для вирішення її долі. У кожного народу, у кожний тяжкий час є свої поліцаї, є свої власовці, які в нас, які передають інтереси і роблять за чужі грейцери. Але саме останнє діло – ото продавати цю землю. Цей конгрес вигідний нашому недругу Володимиру Путіну, в першу чергу. І лише за його гроші робляться всі ці діла. Навхтема русини і угорці жили в Ракаші. Тисячу років ми були під угорського кофрону Штефана Іштвана. І жили ми в єдно. Були свої проблеми, були свої тертя. Але у нас тільки все пов'язано з сім'єю, релігією. І ті толерантні відношення, і сьогодні не піде аршувати русинки у сусіда угорця праздник. І так же з повагою відноситься угорець до русина-сусіда. Так у нас було, так у нас є, так у нас лишиться навхтема. Хочу сказати з гордістю, я русин. Ну, так же я хочу сказати з гордістю, я громадянин України. Не було ніякого відеоряду на щодо того конгресу. Далі були декілька фотографій, які були, зрозуміло, відзнята тільки сама президія, не було, не показували, не зал. Зрозуміло, що там фактично його не було. Це було зроблено для того, щоб показати чисто як інформаційний фейк. Русинський рух є двополярним. Є європейського направлення і проросійського. Треба розуміти, що частка того проросійського руху дуже маленька. Я б десь хотів наголосити на те, що ми, русини, жили з угорцями тут, живемо і тисячі років будемо жити в мирі і злагоді. І саме інтересне те, що вони знайшли тільки радикальних, як кажуть, проросійських угорців, які фактично
не представляють навіть на нас на Закарпатті якусь велику політичну силу. Тому що Йобік на Закарпатті фактично немає підтримки. Ми то розуміємо, ми то знаємо. Просто робиться така інформаційна типу, війна, яка направлена для того, аби дестабілізувати ситуацію в нас. Ми розуміємо, що Закарпаття для Росії то представляє великий геополітичний інтерес, і то для того всього робить. Я думаю, що треба об'єднатися іменно таким дійсно патріотам нашого краю, які не хочуть допустити війни у нас, і показати і світовій громадськості, і тому же у тій же Росії, що ми тут мирно жили, живемо і хочемо жити далі. Нам не треба того, що робиться у тому. В даній ситуації, я думаю, що було б, що треба зробити. Треба десь під егідою обласної адміністрації зробити якийсь такий дійсно конгрес. І не тільки угорську та русинів. Маю на увазі і румунів, і німців, і словаків, і ромів. І показати цим, що іменно є реально, що ми хочемо. Що в даній ситуації говорити про автономію, то є провокація. Розумієте, воно не той час. Бо був такий час, що я сам десь ми говорили про то, і десь ми думали про то. Я думаю, якщо влада дійсно піде на те, щоб дати місцевим громадам більше повноважень, якщо влада піде на те, щоб дійсно наша культура пішла, була збережена, наші національні традиції, наші, то нам більше нічого не треба. Вони фактично визнані у 22 країнах світу. Ми йдемо в Європу. І в Європі національні меншини – то одна із пріоритетів взагалі політики Європи. І я так і кажу, що якщо ми йдемо в Європу, якщо ми до цього не були визнані, все одно Європа рано чи пізно заставить Україну нас визнати. А то однозначно, що так воно буде. І в даний момент говорити про щось на цю тему десь і спекулювати на тому, то ми тільки приведемо до того, що буде війна. Нам того не треба. Провокації будуть. І найближчий час, наскільки у мене інформація, планується проведення вже тут у нас, на території Закарпаття, такий або конгрес, або під якийсь фестиваль. І під тим фестивалем буде зроблена якась політична ціль. Для росіян в даний момент треба картинку. Розумієте, їм треба картинку для того, щоб показати, що тут на Закарпатті дійсно люди є, які виступають за автономію, навіть більше, ніж за автономію, а незалежність. Я би десь хотів упередити наступні фейки, наступні ці провокації і сказати, що в даний момент має спрацювати влада, наша влада. Треба зібрати всіх представників національних меншин і зробити таку серйозну заяву іменно на цю тему. Тут треба упереджувати, упередити то, що має бути.